Чехи освистали свого прем'єра, коли цього тижня Андрій Бабіш виступав біля будівлі Національного радіо. Саме на цьому місці рівно 50 років тому тривали запеклі бої з радянськими військами під час того самого історичного вторгнення російських танків у Чехословаччину. Нинішнього прем'єр-міністра підозрюють у співпраці з чеським КДБ у 80-х. Тому, мовляв, він не мав морального права передовсім там виступати. Ну, він принаймні прийшов, а президент Земан взагалі схувався на річницю радянського вторгнення. Оксана, ну, тут все зрозуміло. Земан же один із найбільших друзів Кремля, а для Кремля ця тема не дуже приємна. Ти більше там такі паралелі з анексією Криму. Та невже? Ну, серйозно, дивись. Ну, по-перше, чехословацькі товариші тоді теж писали листа радянському керівництву. Як лист Януковича Путіну? Аля Путін віді війська. По-друге, радянських же солдатів їх вводили в Чехословаччину під виглядом військових навчань. Неймовірно. Заблукали, як псковські десантики. Пам'ятаєте, яких у 14-му році взяли в полон наші військові? А не що мене вразило найбільше? Вторгнення ж в Чехословаччину, воно ж почалося не з танків в Празі. А там що, теж були свої зелені чоловічки? Ну, практично. Радянський, уяви, пасажирський літак запросив аварійної посадки в аеропорту Праги. Коли йому дозволили, літак сів, а на борту виявилися ніякі не пасажири, а десантники, які фактично той аеропорт і захопили. Оксана, така ж історія трапилася навесні 14-го року, коли так само російський літак намагався сісти на одному з аеродромів Харківщини. На щастя, йому не дозволили. Я чула цю історію, але там немає свідків, на жаль. Зате ми маємо унікального свідка подій в Чехословаччині 68-го року, і це дід нашого Михайла Колєснікова. Онуку він залишив спогади і щоденники, і з ними наш Михайло поїхав до Праги, аби відновити подробиці наймасштабнішого вторгнення радянських військ у європейську країну. Усі подробиці в рубриці «Гучна справа». Російські танки на вулицях Праги. Горячий серпень 68-го у столиці Чехословаччини. Как бы не пришлось сделать первый выстрел в третьей войне. Унікальні спогади радянського полковника та учасника праської весни і спротиву. Я кинув газету і танк спалахнув. Скільки радянських військ окупувало Чехословаччину? Ці кадри зроблені 21 серпня. Головна пошта у Бурно. Секретні деталі операції «Дунай». Ексклюзивне інтерв'ю очевидця з праського аеропорту. Один радянський літак прилетів напередодні. Який сценарій готувала Москва для Чехословаччини і в чому він схожий на нинішні події на Донбасі? Січень 68-го року. Соціалістична Чехословаччина – сателіт СРСР. Після змін у керівництві місцевої компартії країна несподівано для Москви починає будувати соціалізм із людським обличчям. Із демократією, але соціалістською. Ось він – ініціатор реформ, новообраний перший секретар ЦК КПЧ Олександр Дубчик. Насправді Прага не збиралася виходити із Варшавського договору. Лише дозволити свободу слова і ЗМІ, спростити виїзд на Захід і зробити поворот до ринкової економіки. Але на ті часи це була неймовірна крамола. По всій країні починаються масові акції на підтримку нового курсу. Реформи на кшталт Горбачовської перебудови у світі назвали «праською весною». Вже у березні в Чехословаччині скасували цензуру. Це неймовірно стало можливо критикувати комуністичну владу. Звісно, Кремлю це дуже не подобалось. Так тривало до 21 серпня, коли Чехословаччиною покотилися радянські танки. Для мене особисто серпень 68-го не чужа і важка тема. Мій дідусь був одним з військовиків Прикарпатського воєнного округу 24-ї залізної дивізії. Вона теж брала участь у вторгненні. Весь час він робив записи у щоденнику, який зберігся дотепер. Рибнік – невеличке польське місто біля кордону із Чехією. Саме тут ще з 10 травня розташувалася 24-та залізна дивізія. За легендою, це повинні були бути військові маневри. Ще не було офіційного наказу, командування мовчало і часто їздило до Москви. Але у випадкові маневри офіцери не вірили. Получили карти Чехословакії. Домислов очень много. Пока стоим, перемалывая в какой-то раз возможности предстоящих событий. Общее мнение – воевать ни к чему. Если политики проморгали, то нечего выправлять это штыком. Дехто з дивізії брав участь у збройному розгоні повстання в Угорщині у 56-му. Тоді неслухняне керівництво місцевої компартії вивезли із країни і стратили.
Повторення цієї трагічної історії офіцери точно не хотіли, але генералітет думав інакше. Війська розігрували сценарій начебто захисту соціалістичної Чехословаччини від ворожих натівських військ, насамперед з боку ФРН. Тепер будуть чекати початку учений Варшавського договору, щоб ввести нас в Чехословакію. Оттуда добром не виведуть. Боюсь, що ми влізаємо в некрасиву історію, як би не прийшлося зробити перший вистріл в третій війні. Саме в цей час вирішувалась доля Чехословаччини. 3 серпня у невеличкому місті Чиєрна на Тісоу відбулася маловідома зустріч на вищому рівні. Добрий день. Владислав Шидельський був першим оператором словацької державної телекомпанії і знімав цю зустріч. Я встав за залізною огорожею, з-за якої нам можна було знімати. Саме його об'єктив зафіксував неймовірне. Ось Леонід Брежнєв веде Дубчика. Я добре пам'ятаю, спереду йшли Брежнєв, Дубчик, потім радянська та чехословацька делегації. У вагоні потяга були останні таємні переговори. Леонід Брежнєв та члени делегації знову намагалися тиснути на Дубчика. Все зрозуміло, Москві був потрібен формальний привід для воєнного придушення Празької весни. Папір, який можна буде представити в ООН. І вони його отримали, але не від першого секретаря. Критика моєї політичної чинності. Василь Біляк, етнічний українець, жив на території теперішньої Словаччини. Він був представником консервативного крила Компартії Чехословаччини. Фактично співпрацював з Москвою. Після зустрічі на Тисі він передав радянській делегації лист з проханням вести ніби дружні війська. Нічого не нагадує? Путін веде війська. Насправді все було сплановане заздалегідь. Військову операцію назвали «Дунай». Понад 6 тисяч танків, близько 30 дивізій, три фронти. Центральний. Війська Німецької Демократичної та Польської Народної Республік спільно з мотострілковими, танковими та десантними підрозділами з СРСР. Південний – підрозділи армій Народної Республіки Болгарії та Угорської Народної Республіки спільно з радянськими ВДВ. І Прикарпатський фронт – переважно механізовані частини з України. Військову техніку наказують помітити білими смугами. Після запису 3 серпня майже 3 тижні тиші. Що відбувалося в цей час у залізній дивізії, невідомо. Але наступний запис аж 20 числа. Про початок операції. Почати вторгнення повинні були оновлені повітряно-десантні війська генерала Маргелова. Саме у 68-му вперше з'явився блакитний берет. Це був акт пропаганди. Мовляв, у Радянському Союзі є війська, які за ніч можуть перекреслити політичну карту Європи. На літаках з Росії вилітають 103-я та 7-ма дивізії ВДВ. Hello, how are you? Пан Милош Жидек – унікальний свідок інтервенції, який в той час працював авіадиспетчером Празького аеропорту. Він і досі там працює інструктором. Каже, що за 2 дні до захоплення була майже конспірологічна історія. 19 серпня приземлився один літак з СРСР. І дивно, ніхто з нього не вийшов. Через це я і запам'ятав його. Він простояв у транзитній зоні і потім вилетів у зворотньому напрямку. Можливо, це був розвідувальний літак, екіпаж якого хотів перевірити реакцію працівників аеропорту та протестувати смугу. Подібні гості побували і на інших аеродромах. 21 серпня, 1:30 ночі, аеропорт Праги. Радянський нібито цивільний літак просить про аварійну посадку. Йому дозволяють. Насправді на борту були десантники. Так почалася операція «Дунай». Борти сідали один за одним. З них виїжджали танки, автомобілі, виходили десантники. Солдатів було тисячі. Уявіть, в кожному Ан-12 по 80 озброєних бійців. І дивно, вони одразу починали повсти, ніби по полю битви. Мабуть, думали, тут по них почнуть стріляти війська НАТО. Позаду Польща, далі починається Чехія. Саме на цьому місці в ніч на 21 серпня 68-го радянські танки почали сухопутну частину операції «Дунай». Символічно, що тут збереглося ехо іншої війни, Другої світової. Ось цей старий бункер. Ніяких військ НАТО не зустріли і сухопутні частини. Єдиний спротив – місцеве населення. У щоденнику полковника залізної прикарпатської дивізії з'являється новий запис. Границю перейшли в 21 час. В общем, произошло то, чего и следовало ожидать. Население поголовно выступает против нашего присутствия. Досі не зрозуміло, для чого було гнати техніку через міста. Танки лише посилювали обурення, їх зустрічали із закликами «Ідіть геть». Словацьке місто Кошице. Тут пролилася перша велика кров. Історичні кадри були зняті на головній вулиці Кошице. Ось костел Святої Єлизавети. Один з телеоператорів фільмував з вікна 9-ти поверхівки, а техніка йшла цією дорогою від Ужгороду у глиб країни.
21 серпня у Кошице загинуло одразу 9 місцевих. Це найбільші втрати за один день. Аби зупинити колони, сил протестувальників було замало. Через кілька годин танки Південного фронту були у Брно, найбільшому місті на шляху до Праги. Ці кадри зроблені 21 серпня. Головна пошта у Брно. На ранок тут проходив маршрут руху основних сил радянських військ. Багато хто з місцевих ще не знав, що вночі десантні частини вже взяли місто у кільце. У Празі радіостанції встигли закликати людей дати відсіч інтервентам. Почалися найгарячіші бої. Це Отто Чорний. У 68-му йому було 18. Він пройшов військовий вишкіл і вмів поводитись зі зброєю. Ми почули повідомлення Чехословацького радіо і побігли у центр. На той момент вже палали військові вантажівки. Місцевий спротив використовував автобуси як барикади. Тут, на площі Святого Вацлава, він побачив перші танки. Зверху в них були баки із пальним. Це було слабке місце. Я купив газету, підпалив і намагався закинути на танк. Одна спроба, друга. Нарешті танк спалахнув. Кінооператор зловив момент. Це той самий Т-62, який щойно підпалив Отто. Його тактика почала діяти. Підпали техніки, звичайно, не зупинили агресії, але бойовий дух підірвали. Хоча празька весна завершилась не на вулицях, а у владних кабінетах. У першу ніч інтервенції керівництво Чехословаччини провело з'їзд і винесло ноту протесту СРСР і її сателітам. Фактично вони проголосували проти окупації. Радянський уряд опинився у скрутному становищі. Але під ранок Олександр Дубчик і інші лідери республіки не змогли вийти з будівлі і були на прицілі автоматників. Літаком їх вивезли до Москви. Від нього вимагали підписати, був навіть план усунути все керівництво від влади і вивезти на територію Закарпатської області, а на чолі республіки поставити Василя Біляка. Там під тиском, а за іншою версією, під дією спеціального уколу, Дубчик підписав протокол, який фактично згортав праську весну. На знак протесту праський студент Ян Палах спалив себе на Вацлавському майдані столиці. Згодом війська з України повернули у місця дислокації, замінивши на постійні з території Росії. На зміну теплій весні 68-го прийде холодна 69-го, коли Дубчика на посту змінить повністю лояльний Москві Густав Гусак. Репресії лише посиляться. Мілош Жидек на якийсь час буде вимушений емігрувати, а Отто Чорний отримає 5 років тюрми. Закручуватимуть гайки і у Радянському Союзі. Всіх, хто протестував проти введення військ, відправлять у тюрми або психушки. Серед них і чимало українських шестидесятників та націоналістів. Праська весна буде темою табу в Радянському Союзі до перебудови і гласності Горбачова. Михайло Колесніков, «Факти тижня».